Приветствуем вас на канале Раиса Горяченко «Дача, сад, огород, цветы». Мира вам и добра, и благодатной погоды. Как и обещали, сегодня мы продолжаем тему погоды и рассмотрим погоду на октябрь месяц. Напомню, что мы рассматриваем всегда погодные, общие погодные тенденции по нахождению определенной планеты в знаке зодиака. Почему? Излучение планет образует непрерывно меняющиеся энергетические структуры, из которых сплетается ткань жизни и всего творения. И вот мы живем с вами в этом океане космических влияний, космических лучей, передатчиками которых являются планеты. Вот эти влияния, эти энергетики, и благодаря планетам на Земле всегда существует какая-то определенная погода. Существует она на разных планетарных, то есть на, в разных местах Земли, планеты нашей, разная погода. Но общие тенденции всегда одинаковы. Но давайте мы рассмотрим по западной астрологии. Очень интересно, здесь у нас ситуация вот такая. Вы уже видите картинку «Погода на октябрь 2024 года». Здесь очень важно понять, что наконец-то уже и в сентябре у нас была прохлада и влага, и в октябре, что позволит нам, фермерам, которые занимаются выращиванием зерновых, озимых зерновых культур, и не только зерновых, они смогут все-таки посеять и получить урожай. Тем более, что у нас будет достаточно воды, должно быть осадков благодаря двум планетам, это Венера и Марс. Вот смотрите, Солнце у нас будет находиться практически весь месяц в знаке Весы, стихия воздуха, и в конце перейдет в знак Скорпион с 24-го. Венера в Скорпионе до 17-го, а затем перейдет в знак Стрелец. Это говорит о том, что уже потепление какое-то будет. Тепло будет балансироваться. Марс весь месяц в знаке Рак, стихия воды. Юпитер в Близнецах из 9 числа ретроградный. Ветер, здесь особых изменений каких-то не будет. Сатурн и Нептун тоже у нас ретроградны и в Рыбах. Но у нас самое главное, Венера и Марс будут нести энергию осадка воды. Уран будет находиться по-прежнему в Тельце, ретроградный в этот период. Плутон в Козероге, ретроградный с 12 октября. Черная Луна в Весах и Белая Луна в Близнецах. Общая тенденция очень даже мне нравится. Очень даже хорошо для того, чтобы уже в сентябре там немножечко накопить влаги и хорошо накопить влагу для озимых в октябре. И можно будет провести посевы озимых культур. Поэтому нельзя спешить на сентябрь планировать этот вид работ. А лучше делать это в октябре. Но мы будем делать агрогороскопы и будем выбирать лучшие периоды для этого дела. Ну и давайте ведическую астрологию посмотрим, что у нас ожидается на экваторе и в близлежащих регионах, где у нас будут воздействовать энергии Солнца наибольшей силы и также будут работать энергии других планет. Итак, Солнце будет находиться с 1 по 17 октября в знаке Девы. Стихия Земли, затем перейдет в стихию воздуха Весы. Венера в Весах до 13-го, затем перейдет в знак Скорпион. Марс в Близнецах до 20-го, с 20-го знак Рак, стихия воды. Юпитер будет в Тельце с 9-го, причем октября, в ретроградном состоянии. Сатурн ретроградный в Водолее, Раху в Рыбах, Кету в Деве. Как видите, здесь уже наступает настоящая зима. Ну, то, что у нас зима со снегом, здесь зима наступает, скорее всего, отдых растений происходит. И это уже зимний период. И не такие высокие температуры. Ну и здесь тоже, видите, у нас будет ветер,
немного осадков, особенно вторая половина месяца. Но здесь не сеют озимые культуры, поэтому здесь всегда все циклично происходит. Как видите, у нас и по ведической астрологии практически почти одинаковые у нас тенденции погодные, прохлада и осадки, наконец-то осадки. Ну, естественно, с 17 у нас Венера 17 октября в Стрелец перейдет. Это даже своеобразное тепло, не сильные, не морозы, а здесь тепло и влага. Так что должны растения получить запас влаги, но это пока по октябрю. Будем дальше до конца года рассматривать каждый месяц, и у нас еще впереди ноябрь и декабрь, для того чтобы понять, насколько наши растения получат запас влаги и как они смогут пережить зиму и как дальше уже в следующем году проходить периоды вегетации. Мы это все будем с вами рассматривать в последующих видео. Ну а сегодня у нас короткое такое видео. Мы посвящаем его погоде в октябре 2024 года. На этом мы завершаем видео. Его подготовили Раиса Горяченко и Александр Волик. Всего вам самого доброго. До новых встреч на нашем канале в новых видео. Витаем у вас на канале Раиса Горяченко «Дача, сад, город, квіти». Миру вам та добра! Та гарної благодатної погоди. Сьогодні ми будемо розглядати питання погоди у жовтні 2024 року. Як і планували, ми це сьогодні і робимо. Хочу нагадати в першу чергу, що в енергетичній структурі всіх цих енергій, які у нас в нашій реальності, в нашій сонячній системі, весь час працюють енергії планет, які посилають на Землю, і не тільки на Землю, посилають свої енергетичні проміння. І кожна енергетична така субстанція несе окрему, дуже важливу енергію. Всі ми з вами живемо в океані космічних цих промінь. І ці проміння передаються завдяки планет. Від Всевишнього приходять оці дуже яскраві, різнокольорові ці енергії, які дарують нам планети в певних знаках зодіаку. Тому в одному знаці зодіаку у нас, якщо це стихія води, ми отримуємо більше всього води, попадів. Якщо це вітер, то це, до речі, дуже багато вітру буде. Давайте ми будемо розглядати зараз гороскопи, і ми розберемося до кінця року всі-всі-всі гороскопи. Але сьогодні давайте розглянемо жовтень. Отож, по західній астрології Сонце буде знаходитися в знаці Терези, знак стихії повітря. Марс буде знаходитися в знаці Рак. А це значить, що весь місяць Марс може подарувати нам опади. Венера, яка теж відповідає за дуже важлива планета, відповідає за погоду, вона буде до 17 жовтня знаходиться в знаці Скорпіон. Скорпіон – стихія води. І 17-го перейде в знак Стрілець – стихія уже вогню. Тобто ці три планети поєднують три стихії. У нас дуже гарно. Стихія Сонця дає стихію повітря, Марс – стихію води, Венера – і вода, і вогонь. Три стихії – це дуже добре, і багато у нас води. Мені дуже подобається в плані того, що для тих, хто буде займатися посівом озимих культур, буде запас вологи, повинен бути. У багатьох регіонах саме так і буде. І далі давайте розглянемо. Юпітер буде в близнюках, а близнюки – це стихія повітря. Але з 9 жовтня Юпітер вже буде ретроградний, тому він особливої ролі тут не буде грати. Сатурн та Нептун ретроградні в рибах, і теж вони трошечки можуть допомагати головним планетам, які відповідають за погоду. Уран буде в Тільці, Телець цей період буде ретроградний, Плутон буде в Козерозі,
І причому з 12 жовтня в ретроградному стані. Чорний місяць в Терезах, знак стихії повітря, і білий місяць у Близнюках. Мені подобається цей період, тому що у нас є, далі йде охолодження землі, і вона наповнюється стихією води, водичка, яку всі дуже, за якою всі скучають. І зараз вона дуже потрібна, але, як бачите, у нас у вересні починається цей період і в жовтні продовжується. Давайте розглянемо ще погоду по ведичній астрології. Дуже цікава інформація. Тут у нас Сонце буде знаходитися в знаці Діва до 17-го, а 17-го в знак Терези. Венера буде в Терезах до 13-го, з 13-го в Скорпіоні. Марс у Близнюках після 20-го в знак Рак. Юпітер в знаці Телець, ретроградний з 9 жовтня. Сатурн в Водолії теж ретроградний. Рак у Рибах, Кету в Діві. Як бачите, тут немає зовсім стихії вогню. І ведична астрологія нам допомагає більше розглянути погодні аномалії на екваторі і ті регіони, які знаходяться поблизу цієї лінії на планеті. Тому тут починається, як бачите, уже період зими. Зими не такої, як у нас. Зима у нас зі снігом, з морозами, хоча в останні роки в деяких регіонах вона зовсім і не така вже і страшна. Але тут якраз цей період вже рослини входять в стан покою, вегетація завершається і період, коли температури знижуються. Але це температури якраз для відпочинку рослин, для відпочинку всього, що знаходиться і живе, всього сущого, що там живе і знаходиться, район екватора. Але ці погодні тенденції, як бачите, у нас співпадають в цей період жовтня і в західній астрології, по західній і ведичній астрології у нас тут є стихія води. Це дуже добре. Головне, щоб не було дуже багато, а добре, коли буде дуже добрий запас вологи для наших рослин на наступний рік. Тому що у вересні тільки починається цей період, ви вже бачили прогноз погоди, а зараз у жовтні продовжується насичення вологою з нашого ґрунту і коріння рослин буде продовжувати потихеньку вегетацію і готуватися до наступного року. Подобається, чесно скажу, на жовтий місяць. Ми обов'язково до кінця цього року розглянемо всі місяці. У нас залишається ще листопад і грудень, для того, щоб ми вже знали, коли планувати посадку садових рослин, коли посадити часник і так далі. Це дуже важливо, і ми з вами вже маємо так уже такі промінчики, які нам підказують, коли ми що можемо зробити. Погода потрошечки покращується, але дуже багато питань у вас є під погодними нашими відео. Обов'язково ми будемо це розглядати в наступних відео. А зараз хочу сказати, що дуже важливо розуміти, яка планета в якому знаці знаходиться і який промінь несе яку енергію, яку стихію. І знати, що нас чекає в погодних аномаліях. Це загальні тенденції для кожного регіону. Окремо є, це треба вивчати, вчіться, будь ласка, для того, щоб знати, що в вашому регіоні буде. Ми знаємо, що в нас буде, і ми знаємо, в якому знаці знаходиться наш район. Вивчайте і отримуйте результати. Записуйте, вчіться. Вчення – це знання, а знання – це світло. На все добре. Бувайте всі здорові. Благодатної погоди вам.